Російські війська продовжують обстрілювати територію Миколаївської області. Гатили по Миколаївському та Баштанському районах, внаслідок чого пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Влучання зафіксовано в об'єкт інфраструктури. Травмованих та загиблих немає. Як миколаївці відновлюють пошкоджене після обстрілів житло, розкажемо далі. Збройні сили Російської Федерації продовжують обстрілювати територію Миколаївської області. Протягом доби 5 жовтня російські війська гатили по населених пунктах у Миколаївському та Баштанському районах області. Вибухи лунали і вранці 6 жовтня. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. У Миколаївському районі 5 жовтня над морем біля міста Очаків засоби протиповітряної оборони збили безпілотник оперативно-тактичного рівня. Також 5 жовтня під російськими обстрілами перебував населений пункт Первомайської громади. Внаслідок чого пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Влучання зафіксовано і в об'єкт інфраструктури. Травмованих немає. У Баштанському районі 5 жовтня російські війська обстріляли околиці населеного пункту Березнегувацької громади. 6 жовтня о 4:57 зафіксовані обстріли ще одного населеного пункту громади. Поранених немає. Інформація щодо пошкоджень уточнюється. 5 жовтня російських обстрілів зазнала територія Широківської громади, влучання по відкритих територіях та сільгоспугіддях. Поранених людей та руйнувань немає. У Первомайському та Вознесенському районах доба минула відносно спокійно. Втрати російських військ станом на 6 жовтня. Особовий склад – близько 61330 осіб. Танки – 2449 одиниць. Бойові броньовані машини – 5064 одиниці. 1424 артилерійські системи – 344 реактивних систем залпового вогню, 177 засобів протиповітряної оборони, 266 літаків, 1047 безпілотних літальних апаратів, 232 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 3854 одиниці, спеціальна техніка – 134 одиниці, 15 кораблів та катерів, збито 246 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Збройні сили України деокупували Малу та Велику Олександрівку Херсонської області. В батальйоні, який виконував завдання на Херсонщині, миколаївські військові. Велика Олександрівка! Вона у нас! Ура! Про виконання завдання бійцями 7-го окремого батальйону АРЕЙ Української добровольчої армії 129-ї бригади територіальної оборони ЗСУ розповідає командир роти Радік Асатрян. Ми ретельно до цього готувались. Ми зночі зачистили ліс біля 3 кілометрів і пішли далі. Я розділив роту на три групи і ми зайшли в Велику Олександрівку. Дето в другі дня ми вже прапора вішали, підняли прапор. Історичний момент. 7-й батальйон Української добровольчої армії зайшов в центр Великої Олександрівки. Сльозами та обіймами – так жителі деокупованих сіл зустрічали українських військових. Героям слава! Пацани, блядь, скільки ми вас дождали, блядь! Дождались! У ході звільнення населених пунктів українські військові здобули 3 БМП. Під час деокупації Великої Олександрівки затрофеїли таку беху. Зараз ми її відремонтуємо, і вона тепер буде уже на нашій стороні. Юлія Єрмушова, Ігор Дорошенко, Суспільне новини, Миколаїв. Власники магазинів у Миколаєві відновлюють зруйновані будівлі внаслідок обстрілів російськими військами в ніч проти 27 вересня. Місцеві самостійно ремонтують приватні будинки, серед них пенсіонер Павло. В його квартирі вибуховою хвилею вибило вікна та пошкодило гараж. Чоловік досі відновлює своє пошкоджене майно. Нагадаємо, 27 вересня Збройні сили Російської Федерації обстріляли Миколаїв. По місту влучили дві ракети з реактивної системи залпового вогню – «Торнадо С» та 6 ракет типу С-300. Одна з ракет влучила у проїжджу частину, вибуховою хвилею зруйнувало магазини.
Розташовані на перших поверхах будинків, балкони квартир вибило вікна та рами. Більшість вибитих вікон забили ОСБ-плитами. Працювала бригада з Одеси. Вікно побили, всі вікна побили. Я попросив товариша, він стекло привіз і ріжу потихеньку. Був вдома, як вроді в наш дом попав. Вон, бачите, як вигнуло і вирвало замки внутрішні. І от вибухом видавило все. І гараж. У місті Первомайськ, що на Миколаївщині, 5 жовтня через необережність під час паління сталася пожежа, зайнявся матрац у житловому будинку на вулиці Генриха Бебеля. Про це повідомили у Головному управлінні Державної служби з надзвичайної ситуації у Миколаївській області. Через щільне задимлення пожежники працювали в засобах захисту органів зору та дихання. Рятувальники загасили горіння на площі 4 квадратні метри. Травмованих немає. Також 5 жовтня у місті Вознесенськ горів гараж та літня кухня. Рятувальники встановили, що пожежа сталася через коротке замикання електромережі. З початком повномасштабного вторгнення все більше миколаївців переходять на українську мову в побуті. Серед них Юлія, яка з 11 років говорила лише російською мовою. Для вільного спілкування українською дівчина з чоловіком читають українську літературу та говорять між собою виключно українською. Це допомагає їм підтягнути свій рівень володіння рідною мовою. До 11 років я жила в селі Миколаївській області, тож розмовляла на суржику. І коли мені довелося вступити до миколаївської школи, було не те, що цькування, але говорилось щось типу, якщо ти говориш українською, то там ти селючка, в такому плані. Тож мені довелося вчити російську мову і досі нею спілкуюся. Але зараз, через повномасштабне вторгнення, коли прийшли звільняти російськомовне населення, ми з чоловіком вирішили почати спілкуватися українською мовою. Зараз це на такій початковій стадії,